Минулого тижня ми ще отримали додаткову звістку щодо підтримки і схвалення рішення Міжнародного валютного фонду щодо надання чергового траншу, та Євросоюз виділив 600 мільйонів допомоги безповоротні. Але це не привід для того, щоб зупинятися. Тепер ми повинні нарощувати темпи провадження економічних реформ для того, щоб показати світу, що ми налаштовані на реформування нашої країни, щоб вона якнайбільше відповідала європейським стандартам і йшла по дорозі до європейської сім'ї. Довгострокова альтернатива кредитам МВФ повинна так стати масштабна адресна допомога, пільгові фінансової допомоги, так званий план Маршалла. Ця ідея була заснована на визнанні стратегічної ролі України в безпеці всієї Європи, і на 10-му Київському безпековому форумі її презентував депутат від парламентар Андрюс Кубілюс. Нещодавно Європейська народна партія на з'їзді на Мальті ухвалила відповідну резолюцію, і думаю, що план Маршалла для України повинен бути впроваджуватися якнайшвидше, тому що це дозволить відповідати всім загрозам, які зараз існують в Європі, для того, щоб Україна змогла пройти свій шлях до європейської сім'ї.